Але Байкай, дорослий собака, живе з булочкою в одному вольєрі. Він її стереже, булочка на ньому спить. Їх господарі при евакуації передали собак до комунального закладу. Ситуація не з легких. Дуже багато тварин нам здають власники. Вони евакуюються, бо з різних причин не можуть взяти з собою чи домашню собаку, чи це кішку, чи морську свінку, чи пташку. Люди виїжджають, залишають, привозять нам. Буває також, залишають їх замкнутими у собственних домівках, дзвонять. Добре, що дзвонять. Ми виїжджаємо, забираємо, привозимо. Собак багато, ми їх намагаємося прилаштувати, евакуювати. Зараз тут 90 собак та майже 15 котів. Всі різних порід та віку. Є хірурги та спеціальне приміщення для лікування поранених тварин. Але для всіх однакові умови. Годувати є чим, каже директор закладу Віктор Лінник. Ми шукаємо господарів через соціальні мережі, в основному також там за допомогою засобів масової інформації, які там до нас приїжджали, скажімо, робили там фотосесії наших тварин, публікували новини, в тому числі за допомогою волонтерських груп в тих же самих соціальних мережах. Ну і хочемо сказати, що в умовах того, що в місті, скажімо так, близько там половини людей залишилося, все одно люди приходять, і в них є бажання обрати собі тварину, забрати її в нас, та подальшому отримувати її та бути відповідальним власником. Стандартні процедури тривають, каже Віктор Лінник, але менш інтенсивно. Пояснює, багато нових мешканців, проблеми з паливом та працівниками. Майже половина у війську та виконують інші задачі. Олександр Гордієнко, Марія Савицька. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.